реанімація медицини. Голова уряду перевірив об'єкти охорони здоров'я. Прямий канал зв'язку. Міністерство охорони здоров'я впровадило вайбер-лінію. Іпотерапія для особливих гостей. Вихованці Дубасарського реабілітаційного центру відвідали кінний клуб. Інформаційний ефір першого Придністровського продовжує українська редакція. Вітаю вас! Про те, що сьогодні відбулось і як це було, дивіться просто зараз. Придністров'я відвідав Клаус Нойкер. Главу місії ОБСЄ прийняв президент. Говорили про минулу зустріч в Братиславі. Вона пройшла на початку жовтня. Підсумковий протокол сторони так і не підписали через позицію Молдови. Вадим Красносельський поцікавився думкою представників ОБСЄ, при цьому підкресливши, Придністров'я готове до діалогу. Придністров'я завжди була конструктивна. Ми бачимо Придністров'я завжди було конструктивним. Ми бачимо бажання і можливість, найголовніше з нашого боку, вирішити блок соціальних, гуманітарних і культурних питань, які існують на сьогодні. Ми спрямовані на те, щоб з боку Молдови не порушувалися права громадян, які проживають в Придністров'ї, і природно розраховуємо на продуктивний діалог. Я думаю, нам пощастило, і це добре, що можна провести баварську неформальну конференцію на початку листопада. Ми сподіваємося, що це нам дасть змогу закрити невирішені справи з Братиславської зустрічі. Порядок денний майбутньої конференції в Баварії обговорили і на майданчику МЗС. Віталій Ігнатьєв підтвердив ініціативу Придністров'я провести низку попередніх зустрічей. У Баварії учасники формату 5+2 зустрінуться вже 4 листопада. На порядку денному, в тому числі, проблеми закриття рахунків наших підприємств в банках Молдови. Тирасполь – республіканська клінічна лікарня. У вересні завдяки фонду «Кавкладень» тут відкрили нове приймальне відділення. І це тільки початок. Зараз на території РКЛ іде будівництво і реконструкція відразу декількох об'єктів. Ми це робимо не на рік, два, а надовго. І все-таки краще вкласти кошти в якісні, сучасні матеріали. Нехай навіть це і буде трохи дорожче. Але не ходити потім з відчуттям, що щось не доробили, на чомусь зекономили. Відділення травматології. Здати об'єкт планують до нового року, але є в РКЛ і кілька перехідних проєктів. Наприклад, приміщення суд медекспертизи і моргу. Його відкриття намітили на кінець 2020-го. Ремонтують інженерні мережі. Всього близько 15 тисяч квадратних метрів. Після завершення програми КАП будівництва ми будемо мати і площі, і функціональні кабінети, і медичне обладнання, яке дозволить адекватно ставити діагноз, проводити всі дослідження і бути корисним для нашого суспільства. Наступна зупинка – Республіканський центр матері і дитини. Ще з серпня тут міняють покрівлю, вікна, ремонтують і утеплюють фасад. А в столичній дитячій поліклініці по вулиці Федько, окрім ремонту всередині, облагородять і територію навколо. Наприклад, біля входу в медустанову встановлять ігровий майданчик. Відразу думайте разом з Міністерством внутрішніх справ про камери відеоспостереження. Там, де дитячі майданчики, спостерігаються часто зловживання. Далі у Бендери – республіканський тубдиспансер. Тут ремонтують харчоблок і пральню. Під час візиту прем'єр запропонував задіяти новий порожній корпус для пацієнтів. Будівлю зводили за лінією євразійської інтеграції, але так і не завершили. Є старий корпус, його можна застосувати для примусового лікування. В новому – більш легкі форми. І крім того, у новому корпусі ми могли б зробити і дитяче відділення. Остаточне рішення з цього питання будуть приймати наступного тижня. Зараз у Москві проводять консультації, щоб будівлю передали на баланс Придністров'я. На сьогодні існує план розвитку республіки, існує авторитетна експертна підтримка з боку Російської Федерації. Є кваліфіковані люди, які можуть реалізувати цей план. А найголовніше для цього є воля в уряду і інших органів державної влади. Відвідав прем'єр і Бендерську лікарню. Тут закінчують ремонт травматології, міняють і покрівлю. А в місцевому центрі матері і дитини встановлюють нові вікна. В планах на наступний рік утеплити фасад. Більше інформаційної активності і оперативне реагування на повідомлення. Механізм прямого діалогу між Міністерством охорони здоров'я і придністровцями спрощено. У відомства з'явилася вайбер-лінія. Крім цього, міністерство відкриває свої офіційні канали в Інстаграм і Телеграм.
На вайбер чергової частини МВС надійшло повідомлення зі словами подяки і світлини однієї зі столичних шкіл. Тут довгий час незаконно паркувалися автовласники. Фотознімки з авто були надіслані на вайбер міліції. До порушників вжили заходів. Тепер прилегла територія навчального закладу вільна. Таких подяк співробітники міліції отримують чимало. І все завдяки оперативному реагуванню на звернення громадян. В августі 2015 року серпні 2015 року було прийнято рішення про запуск додатку Viber, щоб громадяни змогли напряму надсилати свої звернення, фото, відео. Якщо 5 років тому було близько 250 повідомлень, то в 2018-му вже 2000. Тепер зворотній зв'язок з жителями республіки з'явився і в Міністерства охорони здоров'я. Відомство з понеділка уже в вайбері. Забезпечити прозорість роботи і підвищити довіру громадян – одне з основних завдань Міністерства охорони здоров'я на 2019 рік. На цей вайбер-канал можна направити будь-який медіафайл. Ось завдяки таким повідомленням, щоб не в соціальних мережах розміщувати ролики, де тече дах або якісь корупційні прояви відбуваються, а щоб на офіційний вайбер-канал відомства була направлена інформація і буде відповідна реакція з обробки даного повідомлення. Необхідний апгрейд отримав і сайт міністерства. Йдеться не тільки про новий дизайн. 4 розділи від головних подій в охороні здоров'я до медичних статей. До слова, турбота про людину відчувається і тут. Так, на сайті можна заповнити спеціальну анкету. Ми зможемо оцінити думку наших громадян, на якому рівні, як вони самі оцінюють рівень надання медичної допомоги, комфортність перебування в медичній установі, рівень спілкування, поведінки, дотримання етики при взаємовідносинах лікаря і пацієнта. Все це тільки початок. У планах відкриття нових рубрик, розділів і підвищення зручності користувачів. Мобільний додаток для зв'язку з чиновниками тепер і в Бендерах. Держадміністрація міста запустила нову послугу. З 16 жовтня з громадянами спілкуються через Viber. Туди можна писати про проблеми, з якими стикаються городяни, відправляти фотографії, аудіо чи відеозаписи. Відповідний додаток з'явився і на сайті Держадміністрації. Дана послуга доступна для відправки повідомлень, фото та відеоматеріалів. Телефонні дзвінки з даного номеру прийматися не будуть. Повідомлення будуть приймати фахівці держадміністрації, які своєю чергою будуть направляти їх до відповідних служб. Після обробки повідомлень і вжиття необхідних заходів відповідальні фахівці відповідатимуть на них у месенджері. Тепер у городян є можливість не просто обговорювати проблеми в паблік, а й бути почутими. Тільки за перший тиждень надійшло 10 звернень. В основному вони стосувалися сфери житлово-комунального господарства. Одноповерхова невелика будівля. Будинок культури села Суклеї. Тут знаходиться сільська бібліотека, музей, займаються творчі колективи. На приміщення, як кажуть, без сліз не глянеш. Потріскані стіни і штукатурка, яка мало не обсипалася. Ще жахливіший стан всередині. Відсутність опалення і дах, який протікав не один рік, далися в знаки. Ця частина, в якій ми зараз знаходимося, ось в такому занедбаному, запущеному стані. Тут можна було знімати фільм, наприклад, про Сталінград. Все дуже було убоге. А тепер ми дещо проломили, подекуди зробили перестінки, заклали вікна, вони у нас були дуже великі. І двері всі ж прогнилі, потрібно міняти. Кілька років тому тут замінили покрівлю, опалювальну систему, відремонтували частину прогнилої підлоги і сцену. Ну а зараз набуває нового вигляду головний вхід з ганком. Кошти на ремонт адміністрація села направила з програми соцжитлофонду. Зараз ми тут працюємо. На місці цього прогнилого дерева буде плитка. 2 чоловічих туалети, 2 жіночих і багато допоміжних приміщень. Уперше за багато років своє храмове свято жителі Суклеї відсвяткують вже в оновленому, теплому і затишному концертному залі місцевого будинку культури. В гості до коней вирушили вихованці Дубосарського реабілітаційного центру. Побачили сюжет про клуб «Алюр Фортрес» і вирішили налагодити контакт. Для більшості дітей це було перше знайомство з кіньми та поні і перше заняття з іпотерапії.
Погладити маленького поні, пригостити його ласощами, і ось, здається, дружба зав'язалася. Поні на ім'я Сніжок демонструє гостям свою прихильність. Дорослі дивуються, адже ці дітки часом до кішки бояться підійти. Ініціатива йшла від нас, тому що ми давно хотіли, задумували цю поїздку. Подумали, що нашим дітям буде цікаво поспілкуватися з тваринами. У Дубосарах є маленький зоопарк, ми там часто буваємо, а ось з кіньми вперше. В дорозі від Дубосар до Бендер вихованці провели 1,5 години. Все для того, щоб трохи посидіти в сідлі. Адже кінь – справжній живий тренажер. Для занять вибрали білу кобилу Ділемо. Вона з орловських рисаків, характер поступливий, правильний ритм задають інструктори. Головне – гарантувати безпеку дітей. Ділема хорошо знає цю роботу, їй легко це робити, вона не устає. Ділема добре знає цю роботу, їй легко це робити, вона не втомлюється. У той же час вона досить активна для того, щоб діти не відчували себе пасивними. Тому що іпотерапія – це дуже специфічний вид кінного спорту. Тут повинен бути кінь безпечний і надійний. В той же час бажаючий працювати, спілкуватися з людьми. Ділема у нас цієї категорії коней. Кожен наїзник тут особливий, з непростим діагнозом, але коли він на коні, від здорової людини не відрізнити. Мені було трішки страшно, я ледь залізла на нього, але мені сподобався цей великий кінь. Я б хотіла багато-багато коней, щоб я за ними доглядала. Можливо, таке спілкування – початок довгої дружби, адже особливим дітям верхова їзда допомагає не тільки встояти на землі, а й знайти нових друзів, а може і себе в житті. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о 18:15 на Першому Придністровському.